Виконавчий комітет Смілянської міської ради звертається до жителів Сміли з проханням заходити у приміщення будинку рад по можливості у засобах індивідуального захисту. Для уникнення зайвого тісного контакту при необхідності отримання інформації смілян просять звертатися за телефонами у приймальню міського голови за номером 20659, у відділ діловодства та звернення громадян за номером 20359, Телефон відділу обліку та приватизації житла. 2057. Служба у справах дітей 20231. Центру надання адміністративних послуг 42373. У відділ державної реєстрації виконавчого комітету можна зателефонувати за номером 41301. У відділ торгівлі та захисту прав споживачів 20773. Будьмо свідомими, бережімо своє здоров'я.